Допомога усім світом – девіз, за яким живуть українці з початку антитерористичної операції на Сході. Вінничани – яскравий тому приклад. Засоби індивідуальної гігієни, продукти харчування та медикаменти – перелік безкінечного потоку речей, які городяни несуть до військово-медичного клінічного центру, який приймає поранених бійців АТО. Лікарі щиро дякують усім за будь-яку підтримку, але наголошують – нині найактуальніша допомога – гроші. На що вони потрібні, знає Марина Микитенка. У військовому шпиталі «Аншлаг» далеко не перший день. Громадські організації, активісти і прості люди зносять все, чим можуть поділитися. Представники муніципальної поліції, зібравши за кілька днів більше 20 тисяч гривень, придбали необхідні ліки. Кошти було зібрано як і працівниками муніципальної поліції, департаментами міської ради, комунальними підприємствами, це ЖЕКами та і простими громадянами. Також надали кошти мешканці житлового будинку Попирова 119. 6 візків різної конфігурації, ходунки та 5 пар мили – це підтримка від громадської організації «Гармонія». Ми передали абсолютно на постійне користування в цей військовий госпіталь для людей, котрі потребують. Ну так, як зараз багато поранених хлопців за тут. Волонтери зеленців привезли спорядження для вінницьких медиків, які найближчим часом знову рятуватимуть поранених на полі бою. Серед гуманітарки – шоломи, окуляри, бронежилети 5-го класу захисту та спеціальні сучасні ноші. Це для чого? Для відтаскування якраз. Навіть на 20, на 30, на 50 метрів відтягнути – це вже зменшує ризик попадання. І тут так, якщо є можливість, щоб четверо відтаскували, от є лямки, 4 військовослужбовця. Передбачено, щоб один виносив. От він, уявіть собі, пораненого підповзає. Це все в лежачому положенні робиться. Начальник шпиталю бідкається. Такі ноші зараз необхідні у великій кількості у зоні АТО. А ще не вистачає обладнання невідкладної екстреної медичної допомоги. Що саме це? Дихальна апаратура, тобто апарати для штучної вентиляції легень. Це монітори спостереження пацієнта, які видають 7 параметрів стану основних функцій організму. Це інфузомати, це такі пристрої для введення ліків в організм людини внутрішньовенно. Деякі з цих апаратів вінницький шпиталь вже передав на Схід. Купляли їх у медфірмах у кредит, мало не підчесне слово, з обіцянками з часом розрахуватися. Тому нині медичний центр як ніколи потребує грошей. За останні 3-4 дні це було поступлення настільки велике, що я хочу всім подякувати і сказати, що в засобах особистої гігієни, в тих самих памперсах, в продуктах. Потреби зараз такої немає. Дякую всім, але ми вже цього достатньо і просто то було б нераціональне використання вже коштів. Усім небайдужим Сергій Петрук радить перераховувати кошти до благодійного фонду охорони здоров'я військовослужбовців. Його реквізити легко знайти на сайті госпіталю. Марина Микитенко, Олександр Малий, новини телеканал «Віта».